Труффальдіно, що родом із Бергамо, заплутує і так непрості життєві перипетії двох закоханих пар – Беатріче з Флоріндо та Кларіче і Сільвіо. Прислуговуючи одразу двом панам, Труффальдіно вивертається з пасток, у які на кожному кроці потрапляє, знайшовши чарівну дівчину і для себе. Усе з легкістю, гумором, пританцьовуючи та співаючи, змушуючи повірити, що життя і справді гра благородна, красива, з щасливим фіналом. Мюзикл «На дві дії» за режисури Богдана Ревкевича за мотивами п'єси «Слуга двом панам» відбудеться цієї п'ятниці у Театрі Заньковецької. Старт 18:00.